Доброго дня, любі підписники мої, 110 підписників вже у мене, я всіх цілую, всіх обнімаю, дякую, що ви у мене є, і сьогодні проходження по вашій не дуже любимій грі Баллі, тому, ну, я розумію, що вам вона не подобається, але потрібно вже завершити її, щоб почати якусь іншу гру. Тому сьогодні будемо виконувати. Прийшло Різдво. Йдемо в кабінет директора. І будемо скоро проходити. Я не знаю, я хочу різносторонньо проходити ігри. Я бачу, що в мене більше всього відкликів на GTA та на... Тихо. Більше всього на Сталкер, але я не буду проходити Сталкер так, як ви, ну, все життя, тобто. Тобто я буду проходити і менш такі ігри. Здравствуйте, міс. І от і ти, Джиммі. Буду коротка. Твоя мати переслала тобі подарунок. Я знаю, тобі дуже повезло. Пощастило з мамою. Можеш бути свободним. О, дуже крутий світер. Зараз одну секунду. Так. Що у нас 9-та година, нема уроків чи що? Сохранити. Не пробіл назад. Що у нас по завданням? У нас є завдання десь вдалечині. Поїдемо на це завдання. Тому що ботанів, як ми бачимо, не можемо пройти. Нам треба в суму ботанів побідити. Але ми не можемо тих сумо подолати. Ну, я вам кажу, я в дитинстві проходив, це було тяжко. Я десь сутки проходив те завдання, ну, тобто я не бачу смислу, не буду бачити смислу записувати те, як я буду грати в то сумо цілих декілька часів і це викладувати, це буде якесь жахіття. Тому я не знаю, або я буду це робити поза камерою, або я буду робити це поза камерою, або, можливо, скачаю просто збереження після, ну, не хотілося б, все по-своєму. Снежки. Треба. Ух, який Санта. Ей, хлопче. Огоньку не буде? Ні, ладно, хочеш до мене на коленьки? А може ти хочеш по шарам? Вибач, хлопче. Мені просто херово. В смислі, жив собі в Гренландії. З ельфами і говорящими оленями. І от, обзивають п'яницею, алкашем обзивають, вишвирюють Северного полюсу.
відправляють роботи цей поганий його, це погане місто. Слиш, може, і чого ти не попутав? Тут всі так кажуть. Без поняття. Всі діти мене дразнять, всі діти. Звуть ізращенцем, кидають сніжками. І ти тут же мілкий рижий хуліган. Погоді, що за діти? Дай мені місцеві. Рубіяни чортові. Не то багатії з понтової школи. Не то, що багатії, не жінки і маменькі, синки вроді тебе. Ага, я такий. Вони мені проходу не дають вони мені. Я так не можу більше. Куди світ катиться? Де ж мій скакун? Хто? Це завжди був, а не Рудольф. Ні, він був зіркою. Зовсім я розклеївся. Ей, погодь, мужик, а де ті діти? Та тут Так, треба завалити цих нищебродів, чмошників, якого нашого поганого Санту. Ей! Ей, полегше, полегше. Спасибо, мужик, за все. Дякую тобі. Хо-хо-хо. Ух ти. Ну, щасти тобі з оленями, Шизик. Так, і що у нас ще за завдання? Що, будемо намагатись батанію перемогти? Ну це нереально. Це просто нереально. Спробуємо.
Так, що, будемо намагатись чи ні? Ну я вам покажу, як ця місія виглядає. Так. Сейчас одну секунду. Зараз я вам покажу битву з ботанами. Клубна встреча внизу, іди далі. Спасибо, возможно, я заценю. Дай йому шанс, пусть присоединиться, если сможет побить рекорд. Почему не? Я занят. Так. Блядь. Це розмінка. Це буде тренування, намагання тренування. Так.
Так, це дуже важко, я вам скажу. Так, що вам ще такого розказати? Ну це, блін, місія нереальна, нереальна. Я не знаю, як її пройти. Ну, я її проходив в дитинстві, коли. Все увеличується, все збільшується в рази. Так. Так, у мене ще одна життя. Сподіваюсь, що воно замедлиться. Так, поки йдемо нормально. Поки йдемо нормально. Так. Це дуже важко. Дуже великі почали.
Не. Блин. Фух. А якщо ми спробуємо ще раз? Ну, типу, так. Для... Так, сейчас я настрою чат. Так. Поки я в дусі. Це дуже швидко рухається. Щоб набрати потрібну вагу, треба і оббігати цих, і таку реакцію мати. Я в дитинстві проходив, я пам'ятаю, це дуже довго було для... Ну чому? Може почати. Дуже складно. Блін, що ж я так... Я нічого не з'їв. Ну, це не гарно було. Так. Ще раз спробуємо. Ну, останню спробу. Якщо що, буду пробувати.
Блін, ну це я вже сам. Блін, ну життя потратив за це. Все, у мене нема більше. Ще спробу. Тут я зразу. Тут я не буду починати гру. Тут я зразу здамся. Поки не дійти до третього рівня. До третього рівня з трьома. Якщо б не ця погана їда ще.
Можна отак от довго сидіти, не рухатись за їжею. Це мене врятувало. Штовхається сильніше. Так. Так. Ну, це... Так, все, на сьогодні все. Поїду я. Я вдарю. Не можу я пройти. Поїдемо, збережемо гру. Чи виконаємо ще одне завдання? Що у нас там по часу? Так, що у нас по часу, так я не зрозумів. Ще секунду. Дивлюся. 36 хвилин. Ну, думаю, ні. Їдемо зберігатись. Де тут остановка?
збережемося. Чи все-таки... Ні, все, на цьому, я думаю, дякую за те, що ви дивилися. Півгал, головне меню. Дякую, що ви дивилися. Я вас дуже цілую, поважаю, ціную. І цілую, і все інше. Дякую, що ви зі мною залишаєтесь.